Hop. Давай-то. Блять, наушники. Раз, два, три. Ой, блин! Да, ССР жопа. О! Е. Ну все, пизда. Лол, якщо на них вогонь попаде. Мені цікаво, як лідіний елементаль буде битися з сніговиками? Не будуть цього безкінечно хилять? Не знаю. Я тут туди пішов, в залупу тупо. З тим мені? Так, що ти там маєш? То що я освободив цього чувака? О, замедление, даже невосприимчивость к охлаждению, невосприимчивость к заморозке. Не знаю, что не выглядит. Так, на него, мы на него. Горы, сука. О, снега еще гореть. Это не другого. Ну ще ж підскознусь, блять, полюбасу на. Так ходи маленькими шишками. Та все одно підскознусь, блять. Сука. Йо, добре. Ясно, у нього хіда. Критический удар. Ще раз просто ударить до гори. Ого. Ладно. Ви бачили, що з нього дропнув? Палочка. Хорошо, що Богдан не бачиться. Його бомбануло, що я вчусь. Ого. Ментар. Вонючка йому фейс-ту-фейс не дає такого, а здалеку мій. Тебе трошки нахитав. Трошки напіхало. Трошки напіхало. Эй, алло. Алло, стрелять надо. Добивайте снеговиків, бо цей дебіл їх хиляє. Ясно. Що, серйозно? Та. Критично хильнув одного снеговика. Вони ж хиляють один одного. Телепортують його туди, куди падають ці огняні штуки. Телепортируй кого-небудь, і ми будемо пропускати ходи, ну не пропускати, а затягувати ход до тих пір, поки його не вб'є. Це тупо, що в пошаговій грі, такі ефекти, які дійснують постійно. Кого? Стоп, що? А, він проти нас? Я щось ніхуя не зрозумів. Елементаль проти нас? Да, його сніговик візав. Ну я зараз подивлюся, чи буде плюватися на елементаль. Що за хуйня? Сніговики мочать елементаля, і вони ж призвали за себе елементаля. Да. Моча, я просто жду, поки ти вдоб'єліся. Ясно. Не, ну це дебіліз, блядь. Башару Ірі, не, ну це... Блядь, це тупо. Який план, який план. Тупо. Ну це тупо, блядь, ну це ламає всю хуйню. Блядь! А во время діалога ти з ними говориш і всіх їх убив. Приземлення.
Ясно, блядь, минус один дорога. Бачите? Ясно. Богдан, 5 сантиметра не хватает. Ясно. Ага. Жирный типа бив. Жирный, жирный. Виспаса жирный. Подождите. А, мимо, ясно. Сука, я не стою, блядь. Так зорко вылазал на движение. Да-да, блядь. Зоркий глаз. Глазный глаз. Ромаз, блин. Пощельну, блин. Себе нахуй не дают. О, дайте, дайте. Дайте. Просто лучший элементарь. А, я даже не походил. Антзигар? Це як портсігар, я не знаю. А у нас антзигар. Та блять, чого я не можу рости, сука, блять. О, Андрюшка, настало твоє время, добивай. Сніговика. Тільки по мені не попаде. Та вже по ці гонки, все одно ніхуя не дропає, Андрій, блядь, в поїжці. Не знаю, блядь. Там же знову ті ж самі умови, да? 85-й левел. Бля, треба подивитись. Ясно, розвернемося. Ага, це типа не льодом б'є, подивіться, бачите? Оп, оп. Оглушить би якось цього пацана, щоб він не бив. Може мені оглушить? Свого? Блін. Нах. Ну давай, блін. Ще доб'єм вже як. Шо? Оглушив. Боже, блядь, що це було нахуй? Ох, прильох так прильох. Ну не може трохи чимось. Я призу паучка, що вона більше ДПС забула. Блядь, дурсик. Я тут поліжу. Поглушаю. Блядь, я ж цей лід не пройду зараз просто. А так я не дострілю. А ні, дострілю. О, зараз паука вб'є. Бистріше ходіть, ти його призвав туди, там не дострілить. Ай, блядь, сука, це повна хуйня. Бігом, біг! Так, давай, біги, сука. Так. Ох, він приунив. Цей сифілітик, блядь, давай. По одному хп вимчається. Главное, щоб... Чувак не критував. Елементально. Сейчас критане, блядь, два раза подряд, блядь, и выхиляю на фул хп, блядь. Зырик надо. Ох, ух, паучок, блядь. Пизды, паучок, пизды. О, сейчас Тарасик, блядь. Ех! Еееее. Ясно. Блядь. Я помогу, я помогу. Не понимаю, смысл элементарно пиздить снеговиков, если он их хиляет. Ну типа смысл. Ты тоже берешь и чувака хиляешь, вместо того, чтобы убивать, типа. Давай, веншот.
Блять, давай, ашот, блять, ваншот, блять. Блять, півчаса пише, блять. І ваншоти 10 раз, блять. Чо я не хуже, а не хуже? Вставай, вставай, брав. Не лезь. Daemon Daemonium. And so let the hunt continue. У мене знову цей баг. Кстати, піндер, ти мені так бабло не вернув, Андрій. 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 Душечку написав. Давай я тебе буду бити зараз, поки ти не уйдеш, ну твій персонаж не уйде. Братан, тут труп не облутаний. Бочки. Що з тобою стало? Андрій. Та встав Андрію гроші. Бій. Блядь, ну хулі? Якого хуя? Бедам, тут арбалет. Я знаю, я його тобі кину. Ну, так я ж його познав. Плюс 20 хп, 90-300-134. А, ну він хуже. І мінус 0,5 до переміщення. Да, спіду. Чо? Андрій. Чо? Бабло. Окей, я казав. Та ну Богдан, ну пожалуйста. Ясно, він пішов. Я не сохранявся. Богдан, ти що, ідіот чи що? Ну я попередив раз от три. Що таке буде? Ну? Чо, опять файтики? Ну ідіть сюди, опять будемо бой проводити. А?
ну Андрей стоит. Чого? Ну, то, що Богдан тебе побив, за цього твій персонаж більше не зміг з нами бути в групі, то що отношення стало мінусовим. Тобі і мені передалися всі твої шмотки, і ти вийшов із групи. І за цього я загрузився. Пока не кастуйте нічого, тут півча Саша ще говорить. Давайте, розкастовуйтесь. Все, давайте. Андрій. Не работаем по накатанной схеме. Телепортируешь ее. На сниг. На сніг, в смысле. Ти понял. Телепортирую все ближайшого до себе. Андрей. Так ближче підійде до вогонька. Хто пройде? Если где? Ну, тут здесь, блин. Нахитав, что нахитав, ты отхилял.
Ой, дуже довго ждать. Якби він ще підгорів. Давай, ще один залп і стріляй по тому дальній. Та горіння я должен збити. Серьезно. Ще отрази. Шучу, Богдан камінь. Андрей, фокус тоді з другого снігу екрану. По ідеї ж елементаль должен розвалитися. Решили не добивать. Seven, have mercy on your soul. Ой, я щас дух.
затул эти взоры элементарно. Попробуй добить с него ВК. Тоді попробуй добити елементалі, Андрій. Тільки головне вибери правильний елементалі. Це неправильний елементалі. Ну знаєш, ми коли жалувалися на цього елементалі, хоча б нас не бив. Богдася, я тобі кину пояс, отремонтируй, будь ласка. Ой, наверное, все-таки так зроблю. Так, пішли тепер туди, там, де була засада. Аби нам тут трупи не облути. Андрій, підходь сюди. Крулять ніяк не буде. Ну тут посох якийсь іде у мене. Куди тобі? Опа. Ідіть сюди, зараз бой буде. А, Богдан мертвий? А чого ти не сказав про це? Богдан, що сталося? Богдан?
Андрей, резный бардан у нас. Ну, давайте я загружу. Мене не чого. Чого ні один не пише, ні другий не. А, Андрей теж зараз помре. А, тут бой? Ну я тоді загружаю, бо в мене теж бой. Богдан, ти будеш зі мною говорити? А якщо я золото тобі віддам? Я не знаю, я не знаю, що случилось. Він просто перестав говорити. Ні, Богдан, якщо не хочеш грати, я спати піду. Я не знаю, за чого це. Не йди тепер нікуди, піди за мною. Розберемося з цими. Елізою. Зараз тут бой буде. Андрій, підійди, будь ласка. Все, давай тут близько стоїть. Тут. I am fleet of foot. I'm invincible. Знаєш, що це було? Я нажав на кнопку тактичної камери, камера перейшла в тактичний режим, і я пішов туди, ну, типу, кривкнув туди. А я міг, типа, юзнуть тривок на всіх. Що, я не знав, що нажати на тактичну камеру міняє скіл. Богдан зараз помре, що не відхилять. Що посохом збирається бить бігати. Away.
Стоп, а чи Богдан не ходив? Может, так не заснул. Самолет все равно спадет. Они все тут, в принципе. Так выйди. Выйди, кстати. Бежи до Богдана, выйди из этого туманчика. Так, я не знаю, що мені робити тепер.
Ясно, у мене поламалася ця броня і полонож. Полонож вообще тут есть? А, це просто броня. Андрій, ти ходиш? Попробуй нахитати Вернону. Сила воли не стреляет. Там ще за деревом, чувак, ти знаєш мене? О, я тільки починає ход лучників і магів, так зразу дим спадає. Ну, бросайте мене, Андрій, ти то що ти? От ходь трохи і вбий Вернона. Або попробуй стінкою знути. Нижню стенку між цим. Між крисою і Елізою. По ідеї, ми перекриємо лучницю. Southern!
Дрей. Ты ходишь, Ботан? Богдан, ты ходишь? Андрей? Блин, нас же еще за стену. Еще что-то горное было. Бей Вернона. Вещи? Такого мисса, чё так мало? Блин, шо за 46? Шо за идиотизм? У меня урон написано 91-114, як я наношу 46? Скільки в нього броні?
Я машина. Ходишь, ну смотрим. Нормально. Что, она воскресила, Эвич? А, она пьем. Ну, не надо. Ходишь, Бодан? Добывай, брат. Да просто тычками давай. Там добей бац. Там у стрелка чуть-чуть хп просто.
Чо? Ви бачили портрет твіпом? З цього. Дискрис. Це мені м'ячик випав. Окей, я сейчас сохраню стики, Андрей, налево. Seven grand abundance. Наверное, завтра підходьте до мене. Я сохранився? Блядь. Зараз я перевірю, чи сохранення пройшло.